Нові обмеження в Польщі і що буде закрито вже починаючи від 27 березня. Далі дивимося у відео. На сьогоднішній конференції прем'єр-міністр Польщі Матеош Моравецький і міністр охорони здоров'я Польщі Адам Ніджельський оголосили про нові обмеження в Польщі, які увійдуть вже починаючи від цієї суботи, тобто від 27 березня, і будуть тривати до 9 квітня. На сьогоднішній день, в порівнянні за минулий тиждень, в Польщі знову зросла кількість захворюваних на COVID-19. і у зв'язку із цим. Польщі будуть впроваджуватися нові обмеження. І які зміни будуть від 27 березня та що закриється в Польщі, зараз, друзі, я вам постараюся розповісти. Про нові обмеження оголосив міністр охорони здоров'я Адам Ніджельський. І він наголосив, що від 27 березня будуть доступними об'єкти для спорту лише для спортсменів, які займаються професійно спортом. І лише наступною зміною буде закриття дитячих садочків, але не для всіх. А лише для звичайних людей, тобто батьки дітей, які працюють в поліції, в лікарні або ж займають якісь керівні посади в державній владі Польщі, зможуть своїх дітей безперешкодно відправляти до дитячих садочків, щоб вони, ці люди, могли виконувати свою роботу безперешкодно. Також закриваються салони краси, і тому ви не зможете перед Польською Паскою підстригтися або ж зробити зачіску. Хіба що, як завжди, вам зроблять люди, які цим займаються професійно, у вас вдома або ж ви до них поїдете. Зміни також торкаються і релігійних місць, тобто костели або ж церкви на території Польщі. І від 27-го числа можна буде перебувати одній особі на 20 Квадратних метрів і при відлеглості один від одного не менше як півтора метри. Зміни також будуть і в поштових відділеннях. І від суботи, 27 березня, в поштових відділеннях до 100 метрів квадратних може знаходитись одна людина на 15 метрів квадратних. Більше 100 метрів квадратних, якщо має відділення. То одна людина на 20 метрів квадратних. Закритими будуть великі магазини або ж з меблями, або ж з будматеріалами, які мають поверхню більше 2000 метрів квадратних. Але гуртовні і склади будматеріалів будуть доступними для звичайних людей, і ви зможете там придбати будь-що, що вам буде потрібно. Також прем'єр-міністр Польщі Матеуш Морвецький додав, що. Найближчі два тижні потрібно зберігати спокій, і наближається свята 4 квітня в Польщі Пасха. Він рекомендує залишатися у колі близької родини. Ну або ж, одним словом кажучи, щоб не збиратися в великих групах осіб. І прем'єр не заперечує, що за наступні два тижні в Польщі може зрости кількість захворюваних на COVID-19 і що будуть нові обмеження вже починаючи, або ж. Від 9 квітня, а можливо і раніше, тому друзі, ви почули? З цих обмежень, які роботи зараз в Польщі будуть обмеженими і взагалі недоступними. Тому сподіваюсь, що я зміг вам цим допомогти. Також прошу зробити репост цього відео та підтримати його лайком для того, щоб більше людей дізналися цю інформацію. І також пишіть свої історії відносно вашої практики перебування на території Польщі, за що наші глядачі будуть щиро вам вдячні. Так, ну а наразі у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось. До наступного відео.